цей глибокий, страшенний акваріум, а та чарівна особа не мала де жити, і я її здав, і тепер вона там буде жити собі. Зараз, короч тако, піднімуть двох капітанів, і вони будуть висіти над тим акваріум. І потім капітан переможної команди піде на дно, а там його чекає крокодил. Альона! Так, діджо! Де той крокодил, що має з'їсти все, що буде в тому акваріумі? Не треба ніякого крокодила нині! За що ти мене вдарила? Ось вони, найсексуальніші капітанші! Регіна та Аня, дівчатка, ви готові полетіти? Дівчат, вони дуже відважні, з посмішками на обличчями поки що. Браво! А щоб наші капітанші так на суху не висіли, я приготував для них супер-сюрприз. Дівчата, для вас! Співає неповторна мега-крута група «Друга ріка»! Хто вас вразив? Ну, давайте розпочну. Давай, я Сашка. З своїх вражень. Сьогодні все було яскраво.
Всі були великі молодці. Але ж є хтось, хто тебе прямо зачепив. Анечка і Регіна, виконання революції під час шторму, коли все лилося, свистіло, летіло, то було прекрасно. І, звичайно, я так собі думаю, що той номер, де була Катя, коли її занурювали в помиї, в то все різне, в те пір'я. Мені дуже було шкода на то все дивитися. І я вважаю, що то велика трагедія, що батьки були тут, бо серце батьківське крається, коли ти бачиш, як твою дитину макають всякі помиї. Але вони то витримали. Я вважаю, що буде в них дуже гарна пам'ять про сьогоднішній вечір. А я сподіваюся, що справедливі будуть ваші оцінки. Анечка Сідакова, хто тобі сподобався найбільше? Я думаю, що самим ярким номером нашої сьогоднішньої програми, безусловно, є номер дитячий. Тому що такого кошмару, ужасу і терору я не бачила ніколи. Діти були нереальні. Им, наверное, разрешили делать все. Помните этот момент, когда просто они избивали Алину, значит, они дорвались, наконец-то, они крушили, ломали. В общем, получили удовольствие все мы, зрители, Алина, дети, самое главное. И, конечно, и еще хочется отметить ребят, братьев Борисенко, которые сегодня пели двуголосие, их ничего не остановило. И помните этот момент, когда даже после 50-го круга ребята посмотрели друг на друга и давай припев вместе. Молодцы. Димочка, ну кто тебя вразил? А вы знаете, признавайся. А мне очень нравится наше шоу. Пой, есть не сможешь. А кому еще? Да, да, да. Ну вы знаете, меня сегодня удивила Лина Мицуки. Знаете почему? Потому что она своими ручками женскими потрогала удава. А вы же знаете, вы же в курсе, для меня удав – це табу. Лина, ты герой! Браво! И, конечно, хочется отметить нашего настоящего капитана. Я же был в армии, ну вы знаете, да? Я старший сержант, а у нас сегодня присутствует капитан! Может быть, кому-то не понравилось, как он пел и танцевал, но я, как профессионал балетного мастерства, я же главный балетмейстер в Украине был, я сейчас на пенсии. Слушай, Саша, Дим, це за вам? Балет. И мне подобается, офицеры. Це за вам? Мне кажется, нужно сейчас пользоваться моментом, и пока ты нравишься, вот тебе продюсер. Подождите, я еще не настолько богат, я не настолько богат. Но я хочу сказать, что я бы продюсировал, знаете что? Бал, балы, я очень люблю балы. Ну что, настал час. Эй, вы там на горе, девчата. Вы готовы? Зараз капітанша, яка програє, впаде у воду. А це означає, що ми нарешті дізнаємося, кому журі поставило більше балів. Олександру чи Катрусі? Отож, я рахую. А зал помогає! 5, 4, 3, стоп! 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 Мама дзвонить. Ох! Зараз? Алло? Мама, що ви увійшли не в касу дзвонити? Що ви хочете? Що, що? Мамо, та в нас одна квартира на двох. Мама хоче жінитися на португальці. О, так це ж добре, кохання. Моя мама не може любити. Мамо, що, що? Ні, я не радий за вас. Ні, я не радий. Ще, папа, і більше мітки не дзвоніть, папа. Ще раз. 5, 4, 3, 2, 1.